Привіт усім, хто хоче потренуватися писати літеру «С» в поєднанні з іншими літерами, які ми вже з вами вивчили. Я буду прописувати буквосполучення один раз, а ви самостійно для себе обираєте обсяг прописування. Ну що ж, розпочнімо. С-А. Са. С-Е. Се. С-У. Су. С-І. Сі. С-И. Си. С-Я. Ся. Прочитаємо склади, які ми написали. Са. Се. Су. Сі. Си. Ся. У другому рядочку ми запишемо ці буквосполучення, але поміняємо місцями літери. Ас. Ес. Ус. Іс. Іс. Яс. Прочитаємо склади, які ми написали. Ас. Ес. Ус. Іс. Іс. Яс. Молодці! А зараз ми напишемо слова, які починаються з літери С. І, до речі, це будуть назви українських міст. Прочитаємо ці слова. Славута, Сміла, Соледар. Напишемо перше слово. Славута. Напишемо друге слово. Сміла. Напишемо третє слово.
«соледар». Зверніть увагу, що всі слова написано з великої літери. Чому? А тому, що це назви міст. А за правилом назви міст треба писати з великої літери. Тож пам'ятайте про це. А зараз ми познайомимося з гербами наших українських міст. Зустрічайте! Герб міста Славути. Герб міста Сміли. Герб міста Соледара. Тож вивчаємо українські міста та не забуваємо тренуватися писати склади та слова з літерою «С». Бажаю всім успіхів!